не існує зараз напівтонів. Є чорне і є біле. Я з тобою погоджуся з одною оговорочкою, що хоч є ось гэта танюсінька межа, але треба розуміти, по який бок межі хто знаходиться. Я взагалі не вмикаю телевізор, не питайте мене про мою громадянську позицію, я взагалі не дивлюся новини, не вмикаю телевізор. Є люди, на которых покуль бомба на голову не упаде, и он ни про что не задумается. Вітаємо вас, це програма «Безвіз». Програма, у якій ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Валерій Руселік. І Таня Іванська. Привіт, Таня. Вітаю, господарство. Вітаємо вас. Ну і знову ж таки дякуємо усім нашим глядачам у Ютубі. Закликаємо нас лайкати та коментувати. Пам'ятайте, що лайк та комент – це до нашої спільної перемоги. І так, закликаємо вас хоча б щось коментувати, хоча б залишати крапку, плюс чи що-небудь. Тому що так працюють алгоритми Ютуба. Якщо ми разом працюємо, щоб ми чули один одного, і наші країни, наші народи чули один одного, то давайте ще працювати на це разом із вами, допомагайте нам у розширенні нашої програми. Ну так, господарство, те, що ось можна поділитися ось безвізом, випусками різними, це так само поширення ось цієї пляцовки. Чим більше нас буде приходити, розмовляти, спробувати один з одним, без образу, з ось помкненням, зрозуміти один одно, довідатися один про одно, а тим лепі буде для усіх нас. Ну і нагадаю так само, що знайти нас не складано. Заходите на YouTube, пишете Белсат Ньюс канал, і там у ім є плейлісти. Самий перший плейліст – гэта «Безвіз». Усі випуски програми, які присвячені різним темам. Калі ласка, заходьте, реагуйте, ну і розмовляйте так само один з одним. Гэта все вельмі важно. Ти сказав, до речі, Валерій, без образ, говорити без образ в коментарях. Мені здається, що в новій реальності, у реальності повномасштабної війни Росії проти України, хоча мені здається, що вже і проти цілого світу, це неможливо говорити без образ, тому що не існує зараз напівтонів. Є чорне і є біле. І ось ця межа, вона є дуже тонка. І мені інколи здається, що навіть коли йде суперечка, навіть коли йде образа, можливо, це навіть десь потрібно. Слухай, зараз. Я з тобою погоджуся з одною оговорочкою, що хоч є ось гэта танюсінька межа, але треба розуміти, по який бок межі хто знаходиться. І коли білоруси з українцями разом, то один одного нам якраз нема чого ображать. У нас є супольний ворог, і весь негатив, уся злость справедлива. Це ось у той бок, а нам один одного ображать, каб діля чого. Тут навіть питання не виображати, а питання в тому, що так чи інакше під час суперечки хтось може вигукнути гучні слова і хтось їх може почути. Але є люди глухі, яким що кричи, що пиши, вони нічого не чують. До речі, от про суперечки, та у нас також в коментарях часом виникають такі. От, а це, пам'ятаєш, у нас була програма і про вулиці, та що не на часі, а про що там ще, і мова про книжки, не про на книжки, часі, наприклад, книжки, що гэта давайте так само там не на часі. І от і у нас шоу-бізнес так само був поза політикою, він чи не поза політикою, теж там виникали різні суперечки. Ми давай продовжимо цю тему, чи спорт є поза політикою, власне. Пам'ятаєш відомий вислів Радянського Союзу, якщо я не помиляюся, у спорт ти мір. От мені здається, що зараз у спорт ти війна. Давай, я тільки за. Навіть не стала довго шукати останніх новин з світу спорту. Суперечки так само тривають. Чи має бути спорт поза політикою, чи не має бути спорт поза політикою. Але ось одна з останніх лише таких новин, та незважаючи на те, що в країні Україна йде війна, яку розпочала Росія. Наш голова Федерації боксу України Володимир Продовус потрапив у скандал, тому що там росіянин Умар з прізвищем Крімльов вручав нагороди головам, очільникам федерації. Так? Ну і ось наш очільник федерації української потрапив у скандал через те, що крім того, що він просто отримав цю нагороду,
він ще й там з ним братався, обнімався і ледь не цілувався. Звичайно, наше українське суспільство, яке зараз перебуває не лише у стані фізичної війни, а воно й втомлено вже морально цією війною, і в кожного з нас величезна діра, величезна війна всередині, суспільство почало вимагати, щоб позбавити ось цього, як його звати, Володимира Продовуса, крісла. На що міжнародна організація сказала, що ні. Головний у вас він, і таким чином голова Федерації боксу Володимир Продовус, який є колаборантом, лишається займати своє місце з підтримки, фактично, частини спортивного світу. От як таке може бути? Ну, як таке може бути? В принципі, коли глядіть на спорт як на одну з проявів громадського життя, ввогулі як таку міні-модель усілякого громадства, то ну, там сапраўды є люди, на которых пакуль бомба на галаву не ўпадзе, ён ні пра што не задумаецца. Гэта першае. Па-другое, ёсць тыя ж самыя міжнародныя арганізацыі, і не толькі спартовыя. Вазьмі і Чырвоны крыж, каторы ў Расіі фактычна ажыццяўляе пэўныя функцыі вось гэтых акупантаў самых. Ну, тому що бабло перемагає, на жаль, зло. Вазьмі кампанію МАГАТЭ, якая таксама ездзіць і апраўдвае і дзеянні оркаў, і калі ты бомбілі там украінскія атамныя станцыі, і а ўсе гаварылі, ну закрыйце неба, каб хаця б не ляснула, бо палову планеты разнесе. А ты нічога не бачылі. І на вялікі жаль, вось, ну такая цынічная рэчаіснасць. На вялікі жаль, вось такое ёсць. Ну мені здаецца, що найбільш цынічніше все ж таки в цьому всьому, це коли самі спортсмени, бачачи, що відбувається довкола, говорять про те, що а спорт поза політикою. Я тобі більше скажу, були у нас спортсмени, я бачила їх інтерв'ю, я взагалі не вмикаю телевізор, не питайте мене про мою громадянську позицію, я взагалі не дивлюся новини, не вмикаю телевізор. Ну це лицемірство. Ну, то, звісно, це криводуша, бо тоді саме перше питання до гэтага спартовця, а ти для кого виступаєш? Ти виступаєш для диктатора і для власного бабла, чи ти виступаєш для людей, які приходять за тебе, заузіють, для яких ти з'являєшся символом країни, яку ти представляєш, і ти мусиш мати нейку адказність. І ось на кон того, паза політика, не паза політика. А чому тільки спартовці? А чому тільки шоу-біз? А давай наставники паза політикою, там будовники паза політикою, сяляни паза політикою, усі паза політикою, і застануться ось гэті самодури, які скажуть, а мы у политики, и они будут рулить. А хто будет месть отказность, нести отказность, як громадянин за свою країну, розумієш? Ну, як ми бачимо, це вже є приклад у світі, це росіяни, які не хочуть брати відповідальність за те, що вони зробили в Україні. Росіяни, які не хочуть брати відповідальність за смерті наших українських дітей, за вбивство мирних жителей, за окупацію, за анексію. Вони не хочуть брати відповідальність, тому що їм легше сказати, а ми поза політикою. Але ні, так не працює. Ви всі винні. І ось коли говорять, що будьте ви прокляті, мені здається, люди, які не мають душі, забирають чужу територію, вбивають чужих дітей, вони вже прокляті, тому про якісь прокляття говорити не варто. Але повертаючись от власне до спорту, ти знаєш, у нас були спортсмени, в яких наступало прозріння. На жаль, це відбувалося дуже пізно. І так само, незважаючи на те, що у нас є спортсмени, які кажуть, я не дивлюсь новин, я поза політикою, мені здається, вони дуже сильно лицемірять, тому що вони якраз і налаштовані на те, щоб після завершення своєї спортивної кар'єри піти в політику. Та й скільки у нас насправді політиків, спортсменів, і скільки у нас політиків, які допомагають спорту або вірніше, навіть так, спорт допомагає їм відмивати якісь гроші. Давайте подивимося, чи є спорт поза політикою в Україні. Операція російських спецсил, емоційний вчинок чи політична позиція. Фото Ярослава Могучих поруч із росіянкою, яка до того ж була довіреною особою Путіна, викликало чимало обурення та запитань в українського суспільства. На що олімпійська спортсменка відповіла, мовляв, це лише емоції та традиційне фото. Скандал міг стати б одним із багатьох, і про нього б забули, якби не український каратист Станіслав Горуна, який написав «Спорт поза політикою».
хотілося б. Спорт поза політикою – це фраза, нав'язана нам із самого початку російсько-української війни. І саме ці слова найбільш часто повторювали українські спортсмени, відповідаючи на незручні питання від журналістів. Ось тільки під час війни та окупації часто це звучало не як громадянська позиція, а швидше як виправдання. Ну я не можу не спросити, так чий же все-таки Крим? Божий. Красиво. Крим Божий та спорт поза політикою, здається, це найбільш неприродні фрази для України. Тому що Крим – це Україна, а українські спортсмени самі стають тими самими політиками. І навіть під час каденції здобувають чемпіонство. Беленюк Жан Венсанович, борець греко-римського стилю, чемпіон світу. Саме в Україні спортсмени, використовуючи свій авторитет, можуть стати голосом вулиць. А згодом ці вулиці очолюють, забудовують, розширюють і захищають. З чемпіонськими поясами, але в кріслі мера. Люди вийшли і звідси своє бажання жити в нормальній країні, тому що все те, що знаходиться, вже задрали. Хоча буває й навпаки, не спорт йде в політику, а політику – спорт. І, на жаль, використовує статус мецената для різних схем та надприбутку. І тікає з країни, так і не відповівши на питання про війну, лишаючи пляму на репутації футбольного клубу. Ну, мені на сьогоднішній день розказувати за мої гроші, як мені треба жити, зі мною це не правда. Чимало спортсменів говорять про те, що спорт повинен бути поза політикою. Так, але це про ідеальний світ, а не про Україну, яку систематично знищує Росія. Адже мантра «спорт поза політикою» – це нав'язування думки, що, мовляв, усе, що відбувається між Україною та Росією – це не війна, а лише якась політика. І коли спортсмен підтримує цю тезу, представляючи країну на змаганнях і загорнувшись у наш прапор – це лицемірство. І саме воно допомагає Росії у цій війні. Прозріння приходить. Але із запізненням. Війна? Російська Федерація бомбить мою країну. Ну, але до цих слів Олександра Усика, про те, що він нарешті визнав, що Російська Федерація бомбить його країну, пройшло вже чимало часу, розбомблено вже і знищено чимало міст і сіл України, і вбито дуже багато українців. Хоча отут, знаєш, метаморфозу можна було спостерігати. Спочатку Олександр Усик казав «Крим – це Крим», а потім він казав «Крим – кримчан», потім він сказав в кінці кінців, що «Крим Божий». Ні, спочатку, сам зараз справедливості, спочатку він казав «Крим – це Україна», потім «Крим – це Крим», «Крим належить кримчанам», ну а потім вже «Крим Божий». Ну от зараз нарешті він побачив, що Крим – це Україна. І я сподіваюся, зрозумів. Таня, тобі не здається, що ось вся ця історія, вся ця ситуація у спорті українським, це ось такі відбиток люстеркові на усе українське громадство, бо ну, частка громадства українська так само довгий час не хотіла навіть зауважати війну, яка 8 років йшла. Ти абсолютно, і говорили, це там де-то політики, а не там щось. А у нас то все добре, ми тут вирішаємо свої справи. А там гэта хтосьці там, а то гэта дзесьці далёка, пакуль не паляцелі гэтыя бомбы. Ці не ёсць гэта, ну, папросту такі вось адбітак. Ёсць вось такія людзі, ёсць здрайцы, ёсць героі, як, да прыкладу, браты Кличко, з якіх было, ну, вельмі так прынята шырока смяяцца з вось спецыфікі іх развагаў гэтак далей, на мемы раскідвалі. Пачалася вайна. І гэтыя людзі, якія біліся на рынгу за сваю краіну, яны выйшлі біцца за яе на вуліцы. Ну і як розповідає сам Віталій Кличко, дуже стримує себе, щоб не битися з політиками українськими. Ну от під час усієї війни, там 8 років, так, коли він зайшов, тому що боїться, що надто сильно вдарить. Та, ти абсолютно правий, це відбиток, і це справді, знаєш, таке як дзеркальне відображення. Але це все наслідки російської пропаганди, впливу російських агентів. Я тобі скажу, в перший день війни, коли вже падали бомби, коли ми вже з дітьми були в підвалі, я ще планувала виїхати на роботу, і я вибігла в магазин для того, щоб купити своїм колегам, які з самого ранку застрягли на роботі, купити там печиво, все, що могла. І поруч біля мене стояла людина, вже такого похилого віку, яка казала, та це все зараз закінчиться, це все політики, розумієш? Навіть коли почали падати бомби, і коли за 3 дні просто нашу місцевість почали знищувати, рівняти землею, вона казала, це все просто політики. Так само так і спортсмени. Але найгірше, що вони, крім того, що вони відмежовуються від цього,
Тобто вони не беруть навіть на себе відповідальність, хоча вони б могли, тому що на них дивляться мільйони, з цих спортсменів беруть приклад діти. Вони не те, що не беруть відповідальність за свою країну, вони ще й намагаються просунути російські наративи через церкву. Тому що ми бачили Олександра Усика, та, який так само був там в московській церкві і ось казав, що Крим Божий, і от ми всі братиславяні. Є ще так само Василь Ломаченко, розумієш, який нібито потім сфотографувався з автоматами, нібито кажуть, він навіть десь там допомагає, але так чи інакше, він не використовує свій голос, свій авторитет для того, щоб сказати, що йде війна. Він досі не назвав війну війною, він досі не сказав, що це Росія розпочала війну в Україні, ну він досі відмовчується, а це неприпустимо. Я з тобою згодний цілком. Я хочу пропонувати тобі, нашим глядачам, так само звернутися, як ситуація виглядає у білоруському спорті і наскільки білоруський спорт є відбитком на агул білоруського громадства. Давайте звернемо разом і протягнемо. Без перебільшення білоруський спорт – це люстерка білоруського громадства. Ну ось глядіть самі. Поводле указа Лукашенки, у Беларуси президентом можно быть только у двух выпадках. Коли ты керуешь краиною и коли ты керуешь Национальным олимпийским комитетом. С 1997 по 2021 годы обедве гэтые посады сумешал сам диктатор. Летося Лукашенко, який час от часу услых разважая про когости со своих сынов, як про будущего переемника улады, керовать айчынными олимпийцами поставил своего старейшего сына Виктора. Самый головный спортовец це Білорусі, поводле офіційної пропаганди, той самий, хто самий головний на агул во всім у нашій країні. І жнець, і швець, і на дуді, і грець. Під свої хотілки вусатий самодур з-под Шклова підпорядкував, звісно ж, і спорт. Любить поганяти у хокей, треба терміново організувати місцевий чемпіонат, у яким йон же і буде перемагати. А так само побудувати некілька десятків льодових палаців по всій країні, які, однак, замість розвиття спорту банально потягнуть нулі на дно і без того діравые місцевые бюджети. При гэтым головний принцип існування у Беларусі, пропонований диктатором, однольковий і для спартовцев, і для усіх остатніх громадянов. Быть паза політикой. Спартовец займайся тільки спортом і нікуди не лезь. На усі іншие теми навіть не думай заїкаться. Одиная дозволеная форма виказывання – похвалить диктатора. Крок управа, крок улево і будеш мець проблемы. Гэткая соціальная домова. Ну а что вы хотели? И до 2020 года про удел спартовцев у громадско-политичном житті Беларуси можно было говорить, бодай, суразмерно с уделом у политицы у всех белорусских громадянов. Великая частка жила себе и жила, допускающая обурение хиба что только на кухне и не подтримливающая публично тих немногих, кто отважно и последовательно говорил про потребу измена Украине, а так само про важность захования незалежности и национальной тоестности белорусов. Особенно варто сгадать, як уже у часе протестов 2020-го карники Лукашенки серед інших збили на горки яблык и архитектора Микиту Домрачева. Мужчина, який попросту ехал отведать мати и трапил под раздачу, у вынику чаго голову зашивали в трех местах, оказался братом четырехразовой олимпийской чемпионки и героя Беларуси Дарьи Домрачевой. Фаворитка Лукашенки прокомментовала инцидент только праз два дни, максимально дипломатично, нават не называючи имя своего брата. Мовляв, усе виноватые, и тые, и гэтые, давайте супакоимся и будем жить мирно. Тые ж спартовцы, кто мел мужность и годность змагаться не только на спортовой арене, але и в житті, подтримали протесты 2020-го и словом, и своим непосредным уделом у их. Мы никогда не забудем то насилие, которое творилось на улицах наших городов. От несправедливой жестокости погибли белорусы, сотни пострадавших, избитых, истерзанных людей. Я не знаю, какие мотивы побудили людей в форме к такой невероятной жестокости. Я выбрала больше не молчать о том, что происходит.
не ждать, пока другие борются за лучшую жизнь. До прикладу, только у кастрычнику 2020-го больше за 800 белорусских спартовцев открыто выступили супраць гвалту Украине. У вынику многие из них, не зважаючи нават на шматликие медали и чемпионские титулы, были звольненные, сбитые, арештованные, кинутые за краты альбо вымушенные з'ехать с краины. С допомогой репрессий диктатор, намагаючися заховать уладу и позбегнуть отказности за свои злочинства, знищил целый сферы життя белорусского громадства, у тем лику и спорт. Вот говорят, здоровье главное. Необразованный, здоровый человек – это здоровый дурак, я грубо говорил. Просто здоровый дурак. А здоровый дурак опасен для общества. С початком полномасштабной войны России супраць Украины спартовцы Беларуси так само опынулись у разных таборах, как и на агул белорусы и лукашисты. Гэтак, покуль фанат Лукашенко и русского мира, паралимпиец Алексей Талай ездить по гэтак званых ЛДНР, многие белорусские спартовцы уключились у допомогу украинцам. Пошли воевать, как доброохотники. Организовали волонтерскую працу и сбор гуманитарной допомоги. Выступили с закликами до международной супольности допомогчи Украине. Гэтак, Белорусский фонд спортовой солидарности представил антивоенную декларацию спартовцев. Заяву с потребованием неоткладно спынить военные деяния России супраць Украины и вывести российские войски с ее территории и территории Беларуси подписали больше за 1500 спартовцев из усяго свету. Пераважную колькость подписов под декларацией поставили украинские и белорусские спартовцы. Ну, по-перше, дуже хочеться подякувати, власне, за ось цю петицію, за цю позицію білоруських спортсменів. Це справді важливо, особливо, коли ця позиція лунає під час окупації Білорусі і повномасштабної війни Росії проти України і цілого світу. Це справді важливо, тому що наші деякі спортсмени такі, знаєш, намагалися не називати війну війною протягом усіх 8 років, намагалися уникати питання. Ну, про це ми поговорили. Яка різниця, знаєш, все ж таки... У вас спортсменів, і ось вислови спортсменів, так само контролює, в принципі, як і все, контролює ваш диктатор. У нас спортсменів контролює суспільство. Ну, а от стосовно «здоровий дурак опасен для общества», це, мені здається, Лукашенко пропер єдина правда, яку він про себе сказав. Не оце, от, що він був і фотографом, і інтернет придумав, і найкраще доїть корови серед ночі, якщо розбудити, а от те, що він здоровий дурак і опасен для суспільства, це абсолютна правда. Тань, я хотел бы долучить до нашей размовы. Для меня это великий гонор. Это одна из подписанток как раз вот это листа вольных спартовцев, экс-капитан белорусской сборной по баскетболе. Это Катерина Сныцина. Катерина, витаем вас. Доброе утро. Катерина, ведаете, я вот когда разважал про нашу программу и про то, что вот мы будем с вами размовлять, вот какие могут быть питания до спортовцев? И я вот так для себя подумал, что, ну, когда, саправды, спорт – это такое люстерка усяго грамадства, то, напевно, и питания, какие до грамадства, гэтак и до спортовцев, они, ну, в принципе, однольковые. Вот, ну, принамсі, у меня вот такая логика. И когда глядеть вот на апошние... 2 года вот это страшенного разгрому, как Лукашенко разгромил все громадство абсолютно, абсолютно разные сферы. И у тем лику белорусский спорт, кольки людей и у тем лику спортовцев прошло и про стурмы, прошло про штрафы, затримание, сбитие, у вымушенной эмиграции. Вот как бы вы отказали, как человек, у якого вот и вот профессиональный заняток это выходить и змагаться вот на спортовую пляцовку, ці варто оно того было? Вот сегодня, ведаючи весь этот кошт, всю эту цену, якую понесла белорусское громадство, ці варто было в 2020 году попробовать, альбо, может, было лепей, як раней, потихенечку отсидеться, ну и не их жить? Да. Это стоило того, и это стоит того сейчас, то, что мы продолжаем бороться, потому что, знаете, у меня никогда в голову мне не придет, если я в течение какого-то турнира пойму, что я следующую игру играю против сильной команды, она сильнее меня,
мне в голову никогда не придет остановиться, даже не появиться на этой площадке. Я туда выйду, я буду бороться. Все 40 минут, все время, которое у меня будет, я буду бороться. А здесь то же самое. Я очень часто провожу параллели. Просто я вижу, да, спорт и параллель с нашим протестом. Если не попытаться, ничего не изменится. И если что-то не делать, так и все и останется. Этот здоровый дурак будет там и сидеть. Поэтому у меня нету... Да, есть боль. Мы теряем людей, мы потеряли людей. Сейчас в тюрьмах гниет тысячи. Тысячи белорусов гниют в тюрьмах. Но остановиться, и тем более... Вот для меня это тоже очень большой мотиватор. А я уже не могу остановиться. Эти люди, они умирают очень медленно в тюрьмах. Их убивают очень медленно. Поэтому остановиться для меня сейчас вообще не вариант. И когда мне задают такой вопрос, я всегда отвечаю, ответ всегда один и тот же. Это стоило того, и стоит продолжать эту борьбу, и не останавливаться, и добиться нашей победы. Пані Катерина, я, по-перше, дуже дякую вам за позицію і дуже дякую вам за підтримку України і українських спортсменів. Я б хотіла запитати вашу думку. От коли ваші колеги, напевно, і українські колеги, і білоруські колеги говорять про те, що спорт поза політикою, ми не цікавимося. От як реагувати на таке? І чи намагаєтеся ви якось їх переконати в тому, що вони якраз і можуть стати тією силою, яка змінить курс країни? Знаете, наверное, первые там полгода-год, да, мне казалось, что еще какими-то нашими действиями мы можем завлечь или показать спортсменам, что спорт в политике. Мы просто об этом сильно никогда не задумывались. Нас туда как бы, да, то есть я приезжаю на какое-то международное соревнование, моя команда что-то выигрывает, а потом там нами гордятся в стране, и нами гордятся на каком-то государственном уровне, и потом это представляют как какая-то заслуга страны и так далее, да. Ну как, это мы в политике, оказывается. Как бы я честно скажу, я до 20-го года об этом не задумывалась. Ну там спорт не политика, все, там не трогайте меня. То есть меня никогда не таскали на какие-то государственные мероприятия и так далее, да. То есть я просто делала свою работу, я играла в баскетбол, но сейчас... вот эти два года, что сейчас идут, уже невозможно думать. И если ты не хочешь так думать, это только, как бы, это значит, ты закрылся, ты не хочешь вообще смотреть на мир вокруг тебя. Но спорт в политике, медицина в политике, образование в политике. Для себя я поняла, что политика — это жизнь, это гражданская моя жизнь теперь. Я честно считаю, что до 2020 года я не была гражданином своей страны. Я ни разу не голосовала, я не участвовала ни в чем. В жизни страны я не участвовала. Единственное мое участие — это было приезжать и играть за национальную команду. Но когда я увидела, когда убивают и бьют моих болельщиков на улицах моего города, я поняла, что нет, я не могу остаться в стороне. Если так надо, то значит такой термин, то значит я в політиці. Як багато ще ваших колег, я не кажу обов'язково друзів та чи знайомих, але колег-спортсменів дотримуються цього принципу, що спорт поза політикою. Багато ще таких людей, які не хочуть брати відповідальність? Много. Я вважаю, що много. Особливо, якщо смотреть на ескалацію наших протестів, війна в Україні. И, в принципе, зачем была создана эта антивоенная декларация? Как я ее вижу, это у людей будет шанс таким образом высказаться, что они против войны, и потом иметь шанс выступать, как бы, чтобы как-то, да, пройти санкции в том плане, что вот, у тебя есть возможность высказаться, подписать, и если ты действительно хочешь продолжать баскетбольную карьеру, баскетбольную, спортивную, неважно, то вот у тебя есть шанс. Но тебе надо отделить белое от черного и черное от белого. И люди не пришли еще. То есть у нас нет людей, которых забанили, и они молчали эти два года, и они подписали это письмо. Таких людей еще нету. Им страшно, наверное. Может быть, они не понимают, что это такая опция, что есть такой вариант, ну, вот в теперешнем мире. Но вот эти вот люди, которые молчали на протяжении протестов первого года, они продолжают молчать, к сожалению. И война началась, они все равно продолжают молчать.
Поэтому я уже не знаю, что может изменить их мнение. Катерина, у меня вось якое еще питание. Вот я, коли разважал про спорт, место спорта у житті громадства, то весь час приходил до того, что, конечно же, особливо в сучасном свете, спорт – это один из вельми важных нациотворчих вось таких чинников. Как раз за того, что вось миллионы людей глядят на вас и хочут брать с вас приклад. И вось мы с Татьяной еще перед излучением с вами говорили как раз про то, что есть, ну, напевно, высшая отказность у спортовцев, у приватности, чем у звычайных громадян. Я веду, что вы ездите зараз и гуляете с белорусами у баскетбол по разных краинах света. Насколько я разумею, это что? Это вот ваша деятельность, как заховать одинство белорусов? Это вот разумение того, что вы показываете по-ранейшему приклад, что треба робить, что там не свариться, а треба быть разом. Как вот вы эту отказность разумеете для себя? Отказность трошки большую, чем звычайная громадянина. Вот как спортовец, который ведает, что навык, когда тяжкий поединок, его можно выиграть, попросту не треба сдаваться. Я, наверное, отвечу на первую часть этого вопроса. Это действительно ответственность на спортсменах, особенно на спортсменах, за которыми следит очень много людей, за которые появляются на телевидении, которые дают интервью. На нас очень большая ответственность. И до 2020 года я не осознавала. Я брала на себя всю вот спортивную, да, спортивную часть, спортивную ответственность. То есть я после каких-то соревнований возвращалась в Минск, меня приглашали на телевидение, я давала интервью, рассказывала, вот мы так сыграли, вот тут получилось, тут не получилось. Но теперь я понимаю, что я профукала момент, что надо было раньше, конечно, додуматься, что это все-таки ответственность в том же плане, что я могу рассказывать свою жизненную гражданскую позицию в СМИ. Но так как до 2020 года у меня ее не было, в принципе, вот, поэтому это, знаете, таким задним числом, что сколько бы можно было сделать. Ну, не сделал, значит, надо долбить сейчас. Поэтому, да, я поехала, это второй год протеста, у меня за 2 года появилось очень много белорусов, мы переписываемся, мы помогаем друг другу, мы там какие-то инициативы подключаемся и так далее. Я знаю очень много белорусов, и особенно в диаспорах. И они меня приглашали, и я сама вижу, что немножко по эмоциям, по силе белорусы начинают проседать. Потому что это наши протесты, это война, и им тяжело, и кажется, иногда, мне тоже иногда кажется, что где конец всего этого, где дно, да, одна нету. И я подумала, что надо просто к ним съездить. Надо съездить, надо поиграть с ними в баскетбол, надо пообниматься. То есть вот просто даже встречи, они всегда встречаются, диаспора встречается на каких-то акциях, да, то есть они с друг другом общаются, они что-то делают, но вот именно такой спортивной активности, очень в редких очень диаспорах она есть, но ее очень мало, поэтому я решила, что я приеду к белорусам, мы будем просто играть в баскетбол, мы будем общаться, мы будем бегать, я их немного отвлеку, и когда приходят люди, и они приходят, и они такие, блин, как классно быть вместе, иногда мы забываем это чувство, потому что столько всего боли, столько проблем, да, потому что вы сами понимаете, что когда человек в диаспоре, ему надо и быть в протесте, не надо, а он пытается быть в протесте и пытается еще там как-то обжиться в новом месте, потому что человек потерял всю свою прошлую жизнь, да, и вот его просто перекинул в другую страну. И я приезжаю, и мне просто хочется напомнить людям, как весело, как хорошо, как классно быть вместе, чем-то заниматься и вообще получать удовольствие, потому что даже какое бы ни было такое страшное время, да, надо не забывать, что улыбаться тоже, это тоже очень важно. Пані Катерина, зараз справді така, знаєте, і розпач, і біль постійний, він призводить до такої втоми, коли хочеться вже нарешті якоїсь стабільності, коли хочеться нарешті повернутися додому, не лише білорусам, а й українцям, які втекли від війни, інколи здається, що цього ніколи не станеться. І от ти ніби аж інколи страшно, що ти втомишся чекати, але тим не менше ось такі от вчинки, зустрічі, вони допомагають вірити, допомагають чекати. Ви запустили свій медіапроект «Снитіна тут, Снитіна там». Чи це є таким самим, знаєте, вашим стимулом для того, щоб дочекатися перемоги? І от у зв'язку з цим проєктом, та ми знаємо, що усі медійні обличчя час від часу можуть потрапити в політику. Чи допускаєте ви, що після здобуття незалежності Білорусі, ви повернетеся в Білорусь і станете політиком незалежної Білорусі?
Не уверена. Именно политикам, я не знаю. Я знаю точно, что я хочу, я буду участвовать активно в гражданской жизни своей страны. Скорее всего, это будет что-то в спорте, да. То есть я... Вот вы такую фразу говорите, что мы ждем. Я не жду, я что-то делаю. То есть если бы я просто сидела и ждала, мне было бы очень тяжело ждать. Это, знаете, когда дома сидишь, там ждешь кого-то. Начинаешь что-то делать, и время проходит незаметно, уже приходит, да, человек. Вот то, что я приезжаю к белорусам, допустим, я могу что-то сделать здесь, но мне иногда кажется, что этого недостаточно, что этого мало. У меня на встрече в Варшаве пришло около там, 150, наверное, белорусов. И я, подзарядив их, понимаю, что дала какую-то им энергию, и их энергия еще будет толкать этот протест. Да? То есть как вот это еще такая вот часть моя. И видите, политика не для меня. У меня это посмеяться, зарядить людей, промотивировать их, сказать, блин, да ты молодец, вперед. Да? То есть вот такая вот больше... наверное, человеческое, я не знаю, потому что политики для меня, как бы, иногда я смотрю, я не понимаю, как они все это делают, тянут на себе и так далее. Я считаю, что моя часть, она такая небольшая, я капитан национальной команды. И потеряв одну национальную команду, я приобрела огромную страну, свой народ, да, и меня многие до сих пор называют капитаном, и я больше считаю, что моя задача, моя роль — это помогать эмоционально, мотивировать, и, возможно, какую-то такую, такие вещи я вот и в Новой Беларуси буду делать, просто помогать людям, потому что у нас классные люди, и у них очень много силы бороться, просто иногда им надо об этом напомнить. Катерина, у меня апошняя, напевно, до вас пытанне, якое я все-таки не могу не задать. Вы глядите, такий еще момент. Я зверну увагу у вас за спиною белорусский национальный стяг. И вот я про гэта хотел, я якраз про гэта хотел запытать. У 20-м годзе шмат беларусаў, ну, можна так сказаць, адкрылі для сябе Беларусь. І беларускі нацыянальны сцяг, ён... стаў не толькі гістарычным, нацыянальным, а ён стаў такім сімвалам, вось гэта памкнення да перамогі. Ці можаце распавесці, каратенька, як вы для сябе адкрылі, альбо ўсё-ткі у вас гэта так па-партызанску бела-чырвона-белая Беларусь была і да 20-го года? Нет, я, когда начались протесты, я уже была в своей команде в Турции, и вообще флаг я себе сделала, заказала, наверное, там только на 4-й или на 5-й месяц протеста, потому что я поняла, что мне хочется. Мне хочется, когда у меня берут интервью, чтобы флаг висел у меня за спиной. Сейчас я меняю очень много городов, очень много квартир. Я вчера заселилась в Вильнюсе в квартиру, я раскладываю сумку, флаг, куда повесить флаг, да, то есть я приезжаю на мероприятие к белорусам, сразу смотрю, так, повешу сюда флаг. Потом белорусы приходят со своими флагами. Мы вешаем, расставляем. Вот даже мурашки по коже. Все настолько изменилось. Я даже вижу по людям, они мне сами рассказывают, что когда они... Это про флаг и про, вообще про нас. То, что раньше, когда люди... Потому что я познакомилась с очень много белорусами, которые уехали раньше в миграцию, они уехали раньше работать и так далее. И они говорили, мы никогда не искали белорусов вокруг себя в своем городе. А сейчас все изменилось. Ты приезжаешь в новый город и спрашиваешь, а где здесь белорусы? И ты их видишь. Потому что я по Варшаве ходила, на каждой улице, хотя бы в одном доме висел белорусский флаг. Наш БЧБ-флаг. И вот это классно. Для меня это классно. Я как-то украла фразу у одного своего знакомого, который сказал, что... забыла. Патриотизм — это когда флаги висят не на государственных домах, а на частных. Вот это патриотизм. И для меня этот флаг, он теперь очень важен, и я хочу, чтобы люди видели, что я белорусская. Я этим горжусь. Класна. Катерына, дзякую вялікі вам за размову. Вы кажаце, у вас там па скуры. Я сижу, слёзы ледзьве стрымліваю. Як все-таки здорово быць с такими файнымі беларусамі у одной камандзе. Я ўпэўнены, што, канешне ж, мы абавязкова пераможам. І перамогуць нашыя сябры, браты і сёстры украінцы таксама. Дзякую вялікі вам за сённяшнюю размову. І за вашу абавязкова. Слава Украіне, жыве Беларусь. Героям слава, жыве вечна. Дзякую вялікі. Я спадарства нагадаю, Катерына Снытина, белорусская вольная спартовка и, навод не повернется сказать, экс, скажем, капитан белорусской сборной по баскетболу была разом с нами.
І ось наскільки важливі слова сказала Катерина, що до 20-го року вона не приймала участі в політичному житті країни, не казала про свою позицію, і лише зараз вона зрозуміла, скільки вона могла справді змінити. Це до всіх спортсменів, до чемпіонів, до починаючих спортсменів, до молодих. Ваш голос, він так само важливий, як і забитий вами м'яч. Ви маєте показати, хто ви є, тому що ви, виграючи призи, загортаєтеся у прапор своєї країни. І за вас моляться, тримають кулачки, не знаю, всі, хто живе у вашій країні, яку ви представляєте. І тому, господарство, не забувайте, що нема такого, що хтось ти там поза політикою. Коли ми говоримо, гэты выраз і там падсвядома там папросту адмаўляемся ад адказнасці, то гэта і ёсць папросту адмаўленне ад адказнасці. Мы ўсе, на жаль, альбо на шчасце ў палітыцы, мы ўсе маем быць там і маем быць свядомымі грамадзянамі і браць на сябе адказнасць за лёс і свой, і сваёй сям'і, і сваёй краіны, і напэўна на гэтым і завершым нашу сённяшнюю праграму вельмі важнымі словамі для ўсіх беларусаў, украінцаў, незалежна, спартовец, не спартовец. Канешне ж, гэта слава Украіне. Жыве Беларусь!